Вітаю у колі спорту, серцем і душею якого цього тижня є футбол. У березні гра та уся філософія футболу серед національних інтересів. По суті, формі та за рівнем надії. Україні необхідні перемоги. Вона бореться за це щогодини, тому заслуговує на право бути серед переможців. Велика справа залежить від найкращих. Справедливості цього вислову неможливо заперечити. Першого березня найкращі наявні сили українського футболу робитимуть свою найкращу гру. Не вперше і, сподіваюсь, не востаннє, бо цього березня гра виконує вирішальну роль у спробах українського футболу сягнути найвищого європейського рівня. Юнацька збірна 17-річних це вже зробила. Вона у травні представить Україну у фінальній частині чемпіонату континенту. Блискучий успіх хлопців мають підтримати чоловіки. Хіба хтось думає інакше? Затишна і тепла іспанська Марбелія. Місце підготовки збірної України до першого матчу плей-офф кваліфікації Чемпіонату Європи. Від 14 березня збірники, що представляють клуби української прем'єр-ліги, а також Олександр Зінченко та Ілля Забарний, що виступають у прем'єр-лізі Англії, вже готуються до матчу проти Боснії та Герцеговини. До прибуття інших українських легіонерів їхні місця посіли футболісти молодіжної збірної, які допомагають організувати повноцінний процес тренувань. Гру проти боснійців сміливо можна називати першим березневим фіналом для команди Сергія Реброва. Утім, суперник цілком під силу нашій національній збірні. Чи небезпечна збірна Боснії і Герцеговини? Чесно, я б сказав нічим. Тому що я бачив цю команду на їх попередньому зборі, коментував кілька поєдинків. Ну, нічого там цікавого, нічого там страшного абсолютно немає. У них постійно змінюються тренери, відсутність абсолютно результату. Якогось там серйозного такого підхоплення серед молодих футболістів немає. Я дивився останні матчі, чесно, я не розумів, ну, за рахунок чого команда взагалі вигравати хоче. А для мене зараз збірна Боснії і Герцеговини, вона на голову дві за рівнем своїм нижча за команду України. Тому я б сказав, що от ця наша команда, цього суперника, не те, що може проходити, а насправді має проходити. Тому що Боснія зараз не є чимось страшним. Збірна України насправді краща за низкою показників, що робить її фаворитом дуелі. У нашої національної команди є три основні переваги. Перша полягає якраз у банальному індивідуальному класі наших футболістів. Навіть за оцінками Transfermarkt, нині склад збірної України майже втричі дорожчий, аніж у боснійців. Друга причина – найзірковіші гравці збірної Боснії і Герцеговини, як, наприклад, Міралем П'яніч та Едін Джеко, уже близькі до завершення кар'єри. Вони перебувають далеко не в оптимальному футбольному віці і уже не здатні робити різницю на полі, так, як це було 5, 10, 12 років тому. І третя причина – це досвід матчів ось такого історичного значення. Усе-таки не так давно наша національна команда виступала у плей-офф Чемпіонату Європи, брала участь у фіналі плей-офф до Чемпіонату світу 2022 року. Водночас боснійці протягом останніх відбіркових циклів не були близькими до того, щоб кваліфікуватися на крупні турніри. Величезний досвід великих матчів є, а ось на полі таких гравців не вистачатиме. Тарас Степаненко, багаторічний основний опорний півзахисник, зазнав травми на початку другої частини сезону, що зумовило зміни у складі збірної. Звичайно, це вагома втрата і неприємна, тим паче ми зараз зіштовхнулися з ситуацією, так, коли такий один повноцінний опорний півзахисник є у складі збірної України. Але з іншого боку, Брашко дуже непогано себе демонструє. Викликав його зараз Сергій Ребров. Я думаю, що великі шанси у нього насправді виходити із перших хвилин. Якщо говорити про якусь там теоретичну зміну тактики, нічого цього, я впевнений, Ребров робити не буде. Наша команда буде намагатися грати від своїх сильних сторін, не підлаштовуватися під суперника, а саме намагатися видавати свій максимум за рахунок своїх, знову ж таки, якихось козирів, а у нас насправді їх багато. Тому я думаю, що втрата Степаненка, вона вагома, але не є от зараз страшною, принаймні з цим суперником, вона не є якоюсь суперстрашною.
Боснія і Герцеговина, у складі якої головним чином футболісти, що грають за межами країни, матиме на кілька днів менше, аби підготуватися до поєдинку з Україною. Утім, це не є суттєвою перевагою. Даний фактор навряд чи варто вважати вирішальним чи особливо суттєвим. Все-таки нині кістяк нашої національної команди теж складають легіонери – представники закордонних чемпіонатів. Переважна більшість із них з'являться з перших хвилин в основному складі у «Зеніці» 21 березня. Домашній стадіон – це, напевно, єдиний яскраво позитивний момент для боснійців. Але наші футболісти вірять, що підтримка буде і від синя жовтих на трибунах. Завжди там багато українців наших є в Європі, і вони нас підтримують палку, тому я буду радий їх бачити. За таких передматчевих висновків і сподівань можна згадати про ще одне – відсутність помилок через зрозумілий психологічний тиск. А щодо суддівства, то цього разу арбітри просто повинні дотримуватись правил гри, а не намагатися догодити високим футбольним чиновникам. 8 років без серії пенальті у плей-офф найпрестижнішого футбольного клубного турніру Європи. Здається, це щось неймовірне, але факт залишається фактом. Впродовж 2 ігрових днів поспіль світ шанувальників Ліги чемпіонів УЄФА вітав футбольну майстерність, яку виявив і лондонський Арсенал з українцем Олександром Зінченком у складі. Англійський клуб протистояв Порту. Пам'ятаємо, що саме представник Португалії наприкінці групової стадії вибив з турніру донецький Шахтар. Після обміну домашніми перемогами вирішальним став саме успіх у серії післяматчевих пенальті. Арсенал реалізував 4 удари, а Порту – лише 2. Тому Лондон і Зінченко залишаються серед найкращих у сезоні. У чвертьфіналі на Арсенал очікує протистояння з мюнхенською Баварією, яка здолала римський Лаціо. Перемога у серії пенальті дозволила не зупинитися і мадридському Атлетіко, який вибив із змагань міланський Інтер, і зустрінеться у чвертьфіналі з Борусією Дортмунд. Німецький клуб, в свою чергу, був сильнішим за нідерландський ПСВ. 12 неймовірних сейвів і лише один пропущений м'яч у 2 матчах проти Лейпцига. Це надважливий показник українського воротаря Андрія Луніна, який став одним із творців загального успіху мадридського Реалу. Попереду Луніна новий можливий виклик. Чинний володар трофею Ліги чемпіонів Манчестер Сіті, який не відчув реального опору, змагаючись з Копенгагеном. Ще одне майбутнє знакове і потужне протистояння сучасного європейського футболу – Барселона-Парі-Сен-Жермен. Кожен з учасників чвертьфіналу Ліги чемпіонів здатен додати у сюжети майбутніх ігор важливі деталі, щоб зробити видовище непередбачуваним та цілком оригінальним, а ще з чітким українським футбольним впливом. Футбол є дуже великим за впливом на наш світ і водночас простим та відкритим для усіх, хто готовий повірити у себе, свої бажання та мрії. Футбол не робить винятків і не обирає. Він дає це право кожному, хто бачить себе у грі. Неспростовний факт – сміливі виграють частіше. Ми з гордістю представляємо нову команду таких великих людей. Без вагань стали на захист рідної країни та продовжують боротьбу задля головної мети – перемоги України. Війна змінила життя, завдала болю і втрат, але мужніх не скорила. Завдяки цим героям донецький «Шахтар» розвиває соціально важливий проєкт залучення та відновлення захисників України, створив команду для військових з ампутаціями. І мені, щоб соціалізуватися до суспільства, треба чимось займатися, типу. І от футбольний клуб «Шахтар» запропонував, вони створили таку команду, типу, щоб з нами займатися, з нами тренуватися. Я, звісно, погодився, типу, такий великий клуб дає мені згоду пройти, можна навіть сказати, додаткову реабілітацію, типу, відчути себе, тим більше я все життя, 22 роки займався футболом, типу, грав тут, отримав травму, ну тепер буду тут займатися. Це дуже добре, дуже добре. Така атмосфера, ну, на полі, в команді, вона, це не те, що в госпіталі, лежиш там на ліжечку і до другої байки травити там з хлопцями. Тут треба щось робити, треба. І воно тебе піднімає духом. Підтримують новостворену команду і футболісти основного складу «Шахтаря». На тренування завітав капітан донечан Тарас Степаненко. Ми повинні усі допомагати нашій країні, допомагати військовим і тим хлопцям, які віддали
здоров'я за нашу країну, за нашу свободу. Тому вже ж ця ініціатива дуже правильна, дуже гарна. І Шахтар завжди в таких соціальних проєктах бере участь, і з дітьми працює, і зараз з військовими. Тому ми всебічно це підтримуємо, допомагаємо і залучаємось до цієї підтримки. Я як спортсмен знаю, що коли ти там травмований і не можеш там на полі робити свою справу, це дуже тяжко і психологічно, і ментально. Футбол дарує цю емоційну зарядженість, дарує тобі впевненість в собі і дає можливість спілкуватися і займатися спортом. То я вважаю, що вже ж інші клуби, якщо є в них така можливість, повинні долучатись до цієї програми і долучати хлопців, які хочуть грати в футбол. Процес тренування особливий для особливих гравців. І завдання тренерського штабу, перш за все, максимально підготувати команду до футбольних занять. Ми працюємо в рамках нашої команди по програмі, яка адаптована під якраз ампутантів. Звісно, вона поєднує в собі там футбольні вправи певні, є спеціальні вправи для розвитку рухових якостей їх і формування їх рухових навичок. Тобто і все це об'єднується, і у нас виходить програма, по якій ми працюємо. Так само у нас окремо тренуються польові гравці, роблять розминку, основні вправи, техніко-тактичні вправи, паралельно працюють воротарі з тренером, воротарям. Ну, а далі вже ігрові вправи, далі вже у нас там позиційні ігри і взагалі футбол, тобто ми граємо. Валентин Романюк усе дитинство та молодість присвятив футболу, але через травму піти вище за обласний рівень не вдалося. Після початку повномасштабної війни Валентин у лавах ЗСУ став бійцем 3-ї окремої штурмової бригади, де також проходять службу його знайомі. Через поранення зазнав високої ампутації правої нижньої кінцівки. Після медичної реабілітації став гравцем Шахтаря. Потрохи звикаємо, не скажу, що прям вже повністю звикли, але тако незвично, немає однієї кінцівки, хочеться нею вдарити, типу по м'ячу ще незвично. Але, в принципі, потроху вже пішли тренування, вже пішли, були спочатку менші навантаження, вже по чуть-чуть збільшуємо навантаження, типу, все в процесі, все рухаємося, типу, вперед. Андрій Кузьменко ніколи не грав у футбол на будь-якому з рівнів, крім звичайних шкільних змагань. Він зазнав поранення і втратив верхню кінцівку під час артобстрілу позицій наших захисників. Відновлення і пропозиція спробувати себе у команді відкрили для військового нові можливості. Я грав в останній раз футбол у школі, а так тільки цікавився, там дивився матчі по телеку. Я думав, піду, там м'ячик покопаємо. І пішов, тренер заразив, і оце займається. На воротах якби освоївся вже начебто. Ну, звісно, ще тренуватися і тренуватися, мені ще далеко. Ну, але тренер, що тренер, професіонали, вони... Для них це теж нове. За вимогами міжнародних правил на полі має бути голкіпер з ампутацією верхньої кінцівки та 6 футболістів, які зазнали ампутації нижньої кінцівки і використовують для пересування під час гри спеціальні милиці. Комплектація команди ще триває, а далі – змагання і турніри, у тому числі і міжнародного рівня. Для нашої країни ампу-футбол – не новий досвід. У світі цей різновид футболу має велику популярність серед людей з ампутаціями кінцівок. Відбуваються чемпіонати світу, де Україна досягала призового місця. Ця гра дає можливість не лише займатися спортом для власного фізичного розвитку, вона об'єднує, зміцнює зв'язок сильних і нескорених долею. Держава визнає спорт одним із найважливіших чинників здоров'я та розвитку нації. І хоч війна або зупинила, або ж завадила багатьом процесам у сфері спорту, ця частина життя країни не залишилась без уваги. Виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний відгукнувся на наш запит щодо розмови про сучасне і майбутнє. У колі спорту ексклюзивні відповіді на важливі питання. Власне, нещодавно минуло 100 днів, як ви на посаді виконувача обов'язків міністра молоді та спорту. Хотілося б запитати, що із всього зробленого для вас особисто запам'яталось найбільше і, можливо, є щось, чим ви пишаєтесь? За ці 100 днів було дуже багато поточної великої роботи, тому що ми знаходимося напередодні Ігор Олімпіади в Парижі і дуже багато чого доводиться робити із для того, щоб забезпечити якісну підготовку наших збірних команд. Крім того, дуже багато роботи і дуже багато часу забирає протидія поверненню команд країн-агресорок до міжнародних змагань.
Але якщо говорити про системну роботу, то ну, перш за все, це ми вважаємо, що нам вдалося сформувати дуже потужну, якісну, цілеспрямовану команду. Вперше за багато років було проведено дослідження залученості людей до оздоровчо-рухової активності, кількість людей, які займаються спортом або оздоровчо-рухової активності. Ми змогли сформулювати свою картину майбутнього, до якої ми маємо йти, і вже сьогодні ми працюємо над новим законопроектом і планом реформ. Сказали ви про дослідження, хотілося б сконцентруватись на них. От одне із останніх щодо залучення людей до спорту показало, що лише 15% українців стабільно займаються спортом. Що потрібно зробити, аби спорт в Україні вже став масовим? Як ви зазначили, там 15,5% в нас займається не спортом, а оздоровчо-руховою активністю. Це регулярні заняття, от, власне, з метою покращення свого психологічного і фізичного стану. Це кілька разів на тиждень систематичні заняття. В Європі такий показник сягає 38%. І тут ми маємо розділити нашу роботу на дві складові частини. Перше, це, власне, і є робота міністерства. Це такі системні речі, спрямовані на створення умов для того, щоб у суб'єктів основних, це спортивних федерацій, спортивних клубів, було більше можливостей і більше стимулів для того, щоб залучати людей до оздоровчо-рухової активності. Друга частина такої роботи – це реалізація, власне, державної політики. Найбільш успішним таким проєктом є, я вважаю, це програма президента України, активні парки локації здорової України, в межах якої ми, власне, і проводимо таку роботу саме по залученню людей до оздоровчо-рухової активності. За минулий рік нами було залучено близько 1,5 мільйона українців до наших заходів в рамках цієї програми. З них 300 тисяч – це внутрішньопереміщені особи, біля 30 тисяч ветеранів. Кілька проєктів, спрямованих на цільову аудиторію – це ветерани, наші поранені герої, яких ми хочемо сьогодні окрему програму створити по залученню їх до оздоровчо-рухової активності. Для цього ми ініціювали створення програми підвищення кваліфікації для тренерів в нашому університеті фізичної культури і спорту. В рамках цього проєкту ми вже нещодавно представили другу версію додатку мобільного, який вже дуже стрімко набирає обороти. Це фактично наш, я думаю, найкращий такий цифровий продукт. Я думаю, скоро всі українці зможуть займатися більш активно, більш свідомо і більш методично правильно. Тобто я всіх закликаю закачувати додаток «Активні парки» із App Store або Play Market в Google, да, і займатися спортом спільно з програмою президента України «Активні парки. Локації здорової України». Чи є ідея більше залучати зірок українського спорту для популяризації спорту серед дітей? Да, і ми вже це робимо. Сьогодні також реалізується ще інший проєкт президента України. Це називається «Пліч-опліч» шкільної ліги, так звані. І амбасадорами цього проєкту вже сьогодні є Жан Білінюк, Ярослава Могучих та багато інших наших зірок спорту, які теж своїм прикладом закликають, вони приїжджають, вони спілкуються з нашими дітками, які теж бачать наших зірок спорту і теж починають вірити в себе. Це є така, ну, дуже важлива, дуже правильна форма самореалізації, і вона є однією з найкращих можливостей для того, щоб сьогодні проявити себе, набути в себе там якостей, а необхідне потім в дорослому житті. Одне із головних питань цього року – це, звісно, допуск росіян та білорусів до Олімпійських ігор, які будуть в Парижі. Власне, чи розглядаєте ви такий варіант, що росіяни взагалі відмовляться і не будуть брати участі в Олімпійських іграх? Дуже важливо зазначити, я завжди кажу, що команд Росії і Білорусі не буде на Олімпійських іграх. Це вже вирішено. Це буде там люди в білому одязі зі штампом. Серед них будуть люди з інших країн. До речі, це не буде окрема команда суто росіяни білорусів. Інші умови, які усуваються, вони є достатньо жорсткими. В будь-якому випадку робимо все, щоб їх там було якнайменше, да, і принаймні, щоб там не було тих, хто активно підтримує, виступає з пропагандою. І ми звертаємось, ми доводимо, ми там залучаємо пресу, привертаємо увагу, робимо гучні скандальні заяви іноді. Да. В принципі, ну, це працює. Ну, тобто ми продовжуємо боротьбу і думаю, що в будь-якому випадку Росія вже відчуває на собі наслідки свого злочину, да, і буде відчувати це далі.
так в тому числі і на спортивній арені. Світ має знати, що сьогодні відбувається в Україні, і світ має відповідно реагувати на це. Ми спостерігаємо, що в Україні не досить вдало відбулася ця зміна поколінь. Тобто, якщо брати Олімпіаду в Пекіні в 2008 році, у нас було 236 ліцензій, а зараз на момент запису інтерв'ю у нас лише 56 ліцензій. Тобто, звісно, що ліцензії ще будуть здобуватись, але ну, навряд буде хоча б 200 ліцензій в українських спортсменів цього року. Що робити із цим? І чи вважаєте, що ось ця десятилітня війна вплинула безпосередньо, і це вже наслідки цього, що ми маємо зараз? Можна говорити про те, що в воєнному стані кожна ліцензія – це вже є досягнення. Ви знаєте, кількість ліцензій, вона не говорить фактично абсолютно ні про що. Ну, скажімо так, мало про що говорить, більше про мову з тим є кількість медалей, статистика, з якими теж невтішна. Я думаю, що нам треба дуже ретельно проаналізувати сучасні методики спортивної підготовки, тому що весь світ далеко вже пішов далі, змінюється, трансформуються і сфери управління в цих галузях всі, да? Трансформуються підходи, трансформуються інструменти сучасні з'являються. На жаль, наша сфера спорту виявилася трошки, м'яко кажучи, консервативною. Дійсно, є в нас фахівці, є тренери, які фактично всупереч системі, вони там наслідують якісь, цікавляться, їздять, да, нові якісь методики підготовки, нові методики відновлення. Фактично, там, де ми маємо медаль, ми можемо говорити про те, що це там тренерський склад або там ну, самі спортсмени, вони є ну, дуже такими прогресивними, да, і вони цікавляться тим, що у світі відбувається, вони орієнтуються на кращий міжнародний досвід. Влітку на нас чекає ще одна футбольна вже подія – це чемпіонат Європи із футболу. Власне, наскільки вам близька ця подія і наскільки вона важлива безпосередньо для України? Звісно, це важливо. Ми продовжуємо боротися за вихід в фінальну частину Євро. Ми вболіваємо за наші команди, ми вболіваємо за нашу національну збірну команду. Також будемо вболівати вперше за довгий час. Наша збірна вийшла в фінальну частину Олімпійських ігор. В цьому навіть сенсі, якщо говорити про питання таке глобальне здоров'я нації і про успішність нас як спортивна країна, футбол грає величезну роль. Одна ліцензія на бої у Парижі. Таким був і наразі є незмінним здобуток українських боксерів на олімпійському шляху. Підсумки першого цього року ліцензійного турніру щиро шокують. Багато шансів і жодної нової перепустки на ігри. Результати закликають до відповідальності та пояснень. Маємо коментар і точку зору. Я вважаю, що виступ збірної команди України з боксу серед чоловіків та жінок на першому всесвітньому ліцензійному до Олімпійських ігор турнірі назвати провальним – це неправильно. Є багато причин, на підставі яких нам не вдалося досягти основної нашої мети – це завоювати певну кількість ліцензій для виступу на Олімпійських іграх. Основна причина – це необ'єктивне суддівство, оскільки на сьогоднішній день всі судді, які обслуговували змагання, які проводила комісія Міжнародного олімпійського комітету, це все були судді Міжнародної асоціації бокса ІБА, яка підпорядкована Кремльову, який є представником Російської Федерації. Друга об'єктивна причина, як я вважаю, є така, що ми почали з командою працювати в грудні 2022 року. Практично перший рік ми займалися тим, що повертали хлопців та дівчат за кордону, де вони знаходилися з початку війни, вводили їх в робочий режим і давати їм ті навантаження, які могли бути, які були заплановані по 4-річному олімпійському циклу відразу. Це було неможливо на момент проведення першого всесвітнього ліцензійного турніру. Наші боксери не мали змагальної практики найвищого гатунку, такі як чемпіонати Європи та чемпіонату світу, оскільки наша збірна команда не приймала участь в чемпіонатах Європи та
світу серед дорослих та в чемпіонаті Європи до 22 років на підставі того, що в цих змаганнях приймали участь представники Російської Федерації та Білорусі, які знаходилися там в своїй формі всупереч забороні НОКу під своїми прапорами та своїми гімнами. Це я вважаю основними причинами, чому можна максимально це вважати виступ невдалим. Чому невдалим? Тому що нам не вдалося завоювати ту певну кількість ліцензій, на яку ми розраховували. Паризькі відкриття кола спорту мають олімпійське коріння та є знайомство із нюансами підготовки до ігор. Цього разу із такими, що мають безпосередній стосунок до українських спортивних зірок, зокрема легкої атлетики. Суто технічний бік цілком можливих успіхів від тих, хто створює своєрідне підґрунтя перемог. Життя, тренування і змагання у передчутті Олімпіади і Парижу. Це щоденна робота та емоції чемпіонки світу Ярослави Магучих, переможниць та призерок інших престижних турнірів Юлії Левченко, Ірини Геращенко, Марини Бех-Романчук, а також Вікторії Ткачук і Анни Рижикової. Це не вся українська команда олімпійських атлетів, але саме вони дуже добре відчуватимуть те нове і передове, що придумали для них винахідливі італійці. Провідний виробник спеціального покриття для спортивних арен готує свій черговий варіант, який укладуть на бігових доріжках та інших секторах Олімпійського Стад де Франс. Ми ретельно працювали і модифікували те, чого досягли раніше. Ми називаємо це повітряними клітинками чи секціями, а також змінили консистенцію матеріалу, щоб атлет не втрачав енергію та забезпечили комфортну для спортсменів еластичність покриття. Маурицьо Остап'яно згадав про попередні ігри у Токіо і запевнив, що Париж матиме значно покращену версію покриття. На цьому базуються його сподівання, що атлети покажуть значно кращі результати, адже нові технології дадуть змогу кожному проявити талант і силу повністю. А ще нове паризьке покриття просто красиве. Пан Маурицьо у захопленні від вибору кольору. Ми ніколи не робили так раніше, особливо для настільки важливих змагань, як Олімпійські ігри. Від фіолетового до бузкового ця гама, цей колір нагадують та відображають ландшафт Франції. Виробництво відбувається у рекордному режимі. За планом, усе покриття має бути готове до середини квітня. Дещо поетично, бо на арені Стад де Франс почнуть роботи з укладання якраз тоді, коли навколо квітнутиме бузок. Трохи суті та форми, про які я згадала на початку програми. Наше коло традиційно вміщує усі прояви ігор та емоцій, бо вони доповнюють одна одну. Наступна велика футбольна гра заслуговує на найвищу концентрацію найкращих емоцій – надії, захвату і радості. Нехай все так і складеться, щоб наступного понеділка ми мали нові надії на український успіх.